Вітаю в ефірі. Тема дня. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. У Росії 15 жовтня стартував перепис населення. Він триватиме місяць до 14 листопада. Перепис відбуватиметься також в окупованому Криму, який Росія вважає своєю територією. МЗС України у своїй заяві нагадав, що відповідно до положень резолюції Генасамблеї ООН про територіальну цілісність України від 27 березня 2014 року так званий референдум в Криму, проведений російською окупаційною адміністрацією 16 березня того ж року, не має юридичної сили. Відтак, Росія не може відображати результати перепису в Криму як частину загальноросійського перепису. Україна засуджує проведення Російською Федерацією всеросійського перепису населення на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Такі дії Російської Федерації спрямовані проти державного суверенітету і територіальної цілісності України та є продовженням намагань легітимізувати спробу анексії тимчасово окупованого Криму, поширити на його територію дію російського законодавства. МЗС України наголошує, що основою для оцінки ситуації в Криму може бути лише неупереджений та об'єктивний моніторинг з боку міжнародних організацій, які мають відповідний мандат, що здійснюється відповідно до законодавства України та норм міжнародного права, а також правозахисних і неурядових організацій. Закликаємо міжнародне співтовариство засудити проведення Росією всеросійського перепису населення на тимчасово окупованій території України, не визнавати і не використовувати його результати. Перед ефіром ми поспілкувалися з главою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Він розповів, навіщо Росія проводить перепис в окупованому Криму, як Меджліс оцінює такі дії Росії та чи варто мешканцям Криму брати у ньому участь. Давайте послухаємо, а після продовжимо обговорення цієї теми з політологом. Абсолютно незаконні дії російських окупантів Російської Федерації на тимчасово окупованій території Криму. Зрозуміло, що така оцінка, що ці незаконні дії, вони вже такі оцінки видаються і міжнародною спільнотою, зокрема Європейський Союз визначив ці дії як незаконні. Міністерство закордонних справ України також розповсюджувало заяву з цього приводу. Російські окупанти цією незаконною переписю вони одночасно намагаються вирішити декілька питань. Перше, і все це воно буде потім закріплено у результатах того, що вони називають переписом. Перше, там буде відображена кількість кримських татар, етнічних українців. Ця кількість вона буде суттєво меншою, ніж насправді та кількість є на окупованій території, оскільки російські окупанти вони мають завдання, що і кримські татари, і українці мають бути перемелені, а ті, хто здійснює спротив, вони мають бути вичемлені з Криму. Тому кількість кримських татар, як корінного народу Криму, кількість етнічних українців буде показана набагато менше, ніж вони насправді є на території тимчасово окупованого Криму. Друге, за даними висококомпетентних експертів, російські окупанти вже поселили за 7 років окупації Криму близько 1 мільйона громадян Росії на території тимчасово окупованого Криму. Ми бачимо, що вони дуже поспішають з цією колонізацією. Зрозуміло, що вони здійснюють військовий злочин, бо штучне заміщення населення за етнічною ознакою і взагалі демографічне заміщення штучне – це є військовий злочин. Для того, щоб приховати масштаби цього злочину, вони покажуть кількість новоприбулих громадян також набагато меншим, ніж вони насправді є.
це для того, щоб приховати свій злочин. Ну і третє завдання, яке намагається вирішити Російська Федерація, організуючи цей незаконний перепис населення, це ще раз продемонструвати світові, що, мовляв, Крим – це є частина Російської Федерації. Це одна з багаточисленних спроб легалізації окупації Криму і розмиття суверенітету української держави над Кримським півостровом. Зрозуміло, що всі оці фактори, вони приводять до однозначного. Цей перепис незаконний, і він не має визнаватися жодною стороною, включаючи, зрозуміло, і Україну, і Меджліс кримськотатарського народу. Цей незаконний перепис, він буде проводитися протягом 1 місяця. От він розпочинається сьогодні, 15 жовтня, і до 15 листопада. І він буде проводитися в різних формах. Класичних, коли якісь там люди будуть ходити по дворях і заходити в квартири, опитувати людей. І одночасно вони запускають електронні ресурси, де люди, якщо до них не прийшли запитувати, обслідувати, то вони можуть самі за своєю ініціативою пройти так званий електронний перепис. Зрозуміло, що російські окупанти задіяли велику кількість людей для того, щоб забезпечити той перепис. В тому числі вони намагаються знаходити таких колаборантів з числа серед кримських татар. І ми вже бачили їхні мотивації, що, мовляв, задля того, щоб та влада, окупаційна влада, вирішувала питання, вони не кажуть окупаційне, це я додаю, а вони кажуть, для того, щоб влада вирішувала питання будівництва шкіл, дитячих садків, там, побудови якоїсь інфраструктури, їм треба знати кількість людей, і не лише за чисельністю, але і за етнічною розподіленістю, для того, щоб відкривати, скажімо, школи. Але ми знаємо, і наші люди пам'ятають, що щось подібне ж відбувалося вже у березні 2014 року, коли був оголошений так званий референдум. Ми тоді заявили людям, що результати оголошеного так званого референдуму, вони вже виписані в Кремлі, і яка би не була б участь чи не участь людей, то все одно будуть оголошені ті результати, які вже заздалегідь підготовлені. Те ж саме ми зараз пояснюємо людям, що цей перепис окупаційною владою проводиться не задля того, щоб вирішувати питання людей, будь то кримських татар, чи етнічних українців, чи людей інших національностей, які живуть в Криму в умовах російської окупації, що це в першу чергу завдання укріплення російської окупації в Криму як практичними засобами, методами, бо вони дійсно мають знати тих людей, які до них не лояльні, як їх далі вичавлювати з Криму. Вони, ще раз я повторююсь, будуть намагатися світові показати те, що вони абсолютно повністю володіють Кримом. Ми закликаємо людей по своїй ініціативі не приймати участь в цьому перепису і уникати взагалі будь-якої участі і тоді, коли будуть проситися до них приходити додому, щоб їх переписати. Сьогодні в Росії в окупованому Криму стартував перепис населення. Більше про нього та можливі наслідки говоримо далі. У нас на зв'язку Олег Саакян, політолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Добрий вечір. Вітаю вас, доброго. Пане Олеже, і для початку хотілося б зрозуміти, а навіщо взагалі країни використовують перепис і наскільки це співпадає з тими цілями, які є у Росії в окупованому Криму зараз?
Направду, перепис населення – це один з необхідних інструментів для будь-якої держави, оскільки за допомогою нього отримують не тільки кількісну інформацію стосовно населення, але й якісну. Це і розподіл по віково-статевому характеристикам, це і по зайнятості, це і по освіті, по інтересах. Багато різних речей може бути внесено в опитник перепису населення, доходячи до того, що таким чином отримують середню кількість людей на одну сім'ю, на одне домогосподарство, на квадратний метр жилої площі, скільки проживають де-факто, а не де-юре. Тобто це доволі специфічний і дуже хороший інструмент, який не може бути дослідженнями. У випадку Російської Федерації це затіюється не для того, щоб дійсно встановити статистику, хоча й не без того, але для того, щоб створити потрібну картинку і для того, щоб залякати населення. Картинка потрібна як всередині Росії, так і для зовні. Таким чином Росія ще раз показує всім і демонструє, що вони можуть робити все, що завгодно, і Крим є Російською Федерацією де-факто, і так буде і далі. Тобто нібито створюють таку собі ілюзію невідворотності тих процесів, які відбуваються назовні, так і всередині. Оця невідворотність і потреба мімікрувати людей, відповідаючи на ці питання, тому що хтось скаже, що не українець, а росіянин, для того, щоб питань не поставили. Хтось з кримських татар задекларує, що вони також є русскими. Це вже бачили за часів радянської доби і не тільки. І таким чином вони створюють інструмент для того, щоб взяти всіх на олівець. Тому що те, що люди скажуть, опитувачам в умовах російського тоталітарного режиму, тим паче на окупованих територіях, це зрозуміло, що одразу дані, які йдуть до ФСБ і до інших спецслужб Російської Федерації. Себто це проводять не демографи, а це проводиться спецслужбами і в інтересах не демографічних, а перш за все військових, політичних і спецслужбістських. І з приводу якраз створення картинки, ті дані, які ми знайшли по переписам трьом попереднім, які були, це 1989 рік, 2001 рік і 2014 рік, також які проводила Росія вже після окупації. Якщо подивитися на ті цифри, то росіян було 67% в 2001 році, 60,5% і в 2014 році знову майже там 68%. Якщо говорити про українців, то у 89-му році їх було 25,7%, у 2001 році 24%, а у 2014 році 15,5%. Якщо ми говоримо про ці цифри, чи може це бути те, про що ви казали, мімікруванням? І якщо так, то можна робити якісь прогнози, якими вони будуть після цього фейкового перепису? Прогнози можемо робити, але не відносно того, яким будуть дійсно цифри, які покажуть. Росії потрібно показати, що українці є, але десь в районі 10-15%. А от росіян має стати відсотків на 10 більше. Треба перевалити через цифру 70, а краще 75%. І показати, що кримських татар, кримців, Кремли в Криму взагалі мало. І тут циферка так само трішки впаде, але вони так само мають бути в цьому дослідженні. Таким чином Росія буде формувати ту картинку, яка їм необхідна, пропагандистська. А те, що мімікрія відбувається, зрозуміло, частина людей дійсно таким чином залякується мімікрою. Але поруч з цим ще відбувається і демографічне заміщення. Росія активно переселяє на територію Криму населення з материкової Росії, а кримчан призивають до російської армії, військових ротують по території всієї Росії, відправляють, причому не в найбільш благополучні території, особливо тих, хто до 2014 року, до зради батьківщині, були в українській спецслужбах, в українській армії, оскільки в їх особових справах тепер стоїть печатка схильних до зради, їх намагаються відправити, розсіяти, не купами, щоб вони були, а по окремішності, і розсіяти по всій Російській Федерації для того, щоб не допускати їх до важливих критичних об'єктів і для того, щоб вони не могли гуртуватися. Тобто таким чином зараз відбувається ще й демографічне самозаміщення. І третє – це витіснення неугодних на території України або на території інших держав. І за рахунок цього так само відсоток, звісно, українського населення на території Криму зменшується. Це і є порушення міжнародного гуманітарного права, це є порушення Женевської конвенції, це є порушення правил звичаю ведення війни, оскільки на окупованих територіях не проводиться призов населення, є певні гарантії, які має давати країна-окупант, яка контролює їх, зокрема і стосовно демографічного заміщення. Це також є порушенням правил ведення війни.
про те, що Росія буде намагатися показати менше українців і менше кримських татар, нам розповів і Рефат Чубаров. А яка основна, тобто як Росія зможе це використати, якщо вона, ну, мовно кажучи, намалює менші цифри, як вона може це використати і де? Ну, перш за все, сам факт вони будуть використовувати. І друге, це те, що на міжнародній арені будуть посилатися на ці дані, тому що інших даних нема, і Росія буде намагатися їх максимально просувати в різні міжнародні документи тощо. І таким чином опосередковано дані цього референдуму, от так само, як, наприклад, в ефірі, перепрошую, не референдум, а перепис населення, так само, як ми зараз в ефірі, будуть обговорювати, і це буде частково легітимізувати самі дані і сам процес, і, відповідно, Крим в складі Російської Федерації. Беремо в лапки, звісно ж це. Але це спрацює ж тільки ж, якщо Європейський Союз умовно визнає результати, правильно? Чи вони зможуть це подавати навіть якщо європейські країни і міжнародні організації не визнають цих даних? Не обов'язково, не потрібно визнавати процес для того, щоб якісь науковці потім брали в свої статті ці дані, щоб документи, які будуть готуватися міжнародні, враховували ці дані. З припискою, звісно, що перепис не визнаний, але тим не менш дані будуть брати. А подекуди навіть ця приписка буде випадати. Як з нещодавним скандалом з листом від резиденції чи офісу її величності королеви Великобританії до Криму. Взяли на прапори, і пропаганда російська тепер розганяє оцю абсолютно епістолярну помилку когось в офісі. І ці речі вони використовуються для того, щоб створювати потрібний інформаційний фон і давати піщу, що називається, для російських пропагандистів. Я вже не кажу про те, що ці дані потім будуть бравуватися для внутрішнього споживача російського з розповідям, що от в Криму стільки-то русських людей, відповідно, воно того було варто. Тому що все частіше в Росії ставиться питання не тільки серед опозиції, а серед населення цілком навіть лояльного діючого режиму. Просте питання: а навіщо взагалі той Крим потрібен був Росії? Щоб зараз були санкції? Щоб зараз кожен росіянин жив ще більше в злиднях, ніж до того? Життя всі ці роки в Росії погіршується. Ми в Україні можемо скільки завгодно хаяти українську владу, критикувати і бути незадоволеними тим недостатнім, безумовно, рівнем життя, який є в Україні, і далеко не тим, який хотілося би. Але тим не менш, в нас ці роки від початку війни ситуація в країні трішки покращується. І зарплатні трішки ростуть, інфраструктура створюється. А на території Росії просто собі уявімо, що вже 8-й рік як кожен рік ситуація трішки і погіршується. Відповідно, якщо в нашому випадку світло в кінці тунелю присутнє, то у випадку Російської Федерації з окупацією Криму світло в кінці тунелю згасло, і воно лише майорить і освічує цей темний путь позаду, зі спини. Тобто все хороше вже було, нічого кращого попереду не буде. І оце те відчуття, яке формує сьогоднішню російську дійсність. Звісно ж, такі цифри вони будуть використовувати, зокрема, для того, щоб показати, що все це було не дарма, і це для того, щоб захистити оце русське населення. Якщо подивитися на це з точки зору мешканця Криму, людина може відмовитися брати участь у такому опитуванні? Звісно, може відмовитися. І я думаю, що частина людей буде відмовлятися, хоча я би не виключав того, що Росія зараз почне, скажімо, активно запускати і запускала, я думаю, вже через певні чутки в соціальні мережі, що всіх вже на карандаш візьмуть і всіх перепишуть на олівець. Відповідно, треба відповідати, а відповідати треба так, як правильно. Ну, в принципі, нас не так давно ми відійшли від радянської доби. Звісно, я особисто в силу віку не пам'ятаю, але я дуже добре вивчав цей період і мав і вивчення в університеті. І всі ми маємо родичів, маємо літніх батьків і бабусь, дідусів, які можуть чітко розповісти, як це відбувалося ще буквально 40-50 років тому. У ці часи вони повернулися в Крим, а подекуди, якщо говорити про найбільш активну частину населення, так для них повернувся 30-40 рік, оскільки там діють абсолютно НКВД-ськими методами, які на території України вже давно, як майже 100 років, були забуті. І для інформації наших телеглядачів, по переписам населення 1989 року не було людей, які не вказали своєї приналежності. У 2001 році так зробили 10 890 людей, а в 2014 році незаконний перепис, який проводила Росія після окупації, там не вказали 87 205 осіб.
Такі були дані, і хотілося б ще встигнути проговорити більше про реакцію, яка може бути від українських партнерів. Європейський Союз засуджує рішення Російської Федерації провести перепис населення на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Про це йдеться в заяві речника зовнішньополітичної служби ЄС Петера Стану. В ЄС підкреслили, що ці дії Росії є спробою легалізувати незаконну анексію Криму та ще більше підірвати суверенітет та територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах. Європейський Союз засуджує рішення Російської Федерації провести перепис населення на незаконно анексованій українській території Криму та міста Севастополь з 15 жовтня по 14 листопада та початок чергової призовної кампанії 1 жовтня. Європейський Союз буде продовжувати працювати над мирним припиненням незаконної анексії Росією півострова, як це було підтверджено на першому саміті Міжнародної Кримської платформи 23 серпня. Європейський Союз буде продовжувати впроваджувати свою політику невизнання. Пане Олег, з приводу таких заяв, наскільки можна розраховувати на ще заяви і зараз наскільки потрібно, аби європейські і не тільки партнери України включилися, умовно кажучи, і відреагували на проведення перепису в Криму? Наприклад, зараз будуть тільки засудження і невизнання, але більшої реакції не варто очікувати. Її потрібно було готувати заздалегідь. І мені здається, що одним з завдань Кримської платформи, її функціонування проміж форумами в рутинної роботи мало би бути якраз підготовка узгоджених реакцій на різні підривні кроки Російської Федерації. Зараз це, наприклад, перепис населення. А наступне це може бути визнання однією з країн-сателітів Російської Федерації належності Криму до Росії. І це потрібно вже готувати. Щоб наступний раз, коли Росія буде проводити перепис, вже країни або частина країн, які є підписантами Кримської платформи, одразу ж задіювали певний механізм, який узгоджений, і який буде озвучений ще до того, як цей факт настане. Або, наприклад, зараз підготувати і узгодити певний механізм реагування, санкцій, тиску, того, що різних, скажімо, негативів, наслідків для країни, яка захоче визнати Крим російським, вже тут і зараз. Щоб країна, яка буде йти на цей крок, вона розуміла, що, наприклад, оця 20-ка, або 30-ка країн, або 15 країн, вони узгодили між собою кроки 1, 2, 3, 4. Зараз будемо намагатися відновити зв'язок. Хочемо продовжити і розмову щодо можливих реакцій на проведення референдуму в окупованому Криму. Пане Олеже, чуєте нас? Зараз намагаємося з'ясувати. І хочеться ще проговорити один момент. Хочемо дізнатися, чи зможе Україна використати якимось чином дані, які Росія буде оприлюднювати після цього перепису. Повертаємося до розмови з Олегом Саакяном. Ще раз добрий вечір. Ще раз. Якщо говорити про іншу частину, Україна якимось чином зможе використати ті дані, які Росія покаже після цього перепису, можливо, як доказ фактів військового злочину або якихось демографічних змін? Сам факт проведення, він є вже достатнім для того, щоб його використовувала наша дипломатія і Україна наповну. Цифри, які ми отримаємо з так званого російського перепису, вони для нас є абсолютно нікчемними. Їх, звісно, українські аналітики будуть перепровіряти, використовувати, можливо, в якихось своїх дослідженнях тощо, але говорити про те, що вони є достатніми чи валідними для того, щоб їх використовували в політичній риториці чи при прийнятті рішень – ні. Тут, в цьому випадку, для нас вони абсолютно є нікчемними. А зараз чи достатньою є реакція України? Ми проговорили про реакцію українських партнерів. Реакція України, чи вона зараз є достатньою? Я думаю, що вона є достатньою, але чи могла би бути вона кращою? Могла би, якщо була б до цього підготовлена і узгоджена міжнародна кампанія стосовно цього і реагування на такі дії Росії, тому що було очевидно, що вони будуть проводити ще переписи з одного боку, а з іншого боку могло би бути і певне звернення і алгоритм дій для українців в окупації. Що вони в цих умовах мають робити?
Ну, наприклад, навіть просто звернутися до українців, що не приймати участь за можливості, але якщо є загроза життю або вашому добробуту, то в такому випадку приймайте участь, відповідайте так, як треба, тому що все одно намалюють цифри, які потрібно. Якщо таке звернення було б від української влади, то потім, які б результати Росія не показала, у України завжди була б можливість сказати: ну от бачите, люди не прийшли, або бачите, люди відповіли так, як треба було Кремлю. Правильно, українці, зберігайте своє життя, ви нам ще будете потрібні. Тобто потрібно грати, а не просто спостерігати за тим, як Російська Федерація робить свої кроки. Поки що можемо тільки спостерігати. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Олег Саакян, політолог, співзасновник національної платформи «Діалог» про мир та безпечну реінтеграцію. Говорили ми сьогодні про перепис населення, який сьогодні стартував в Росії і в тому числі в окупованому Криму. Передивитися цей та інші ефіри ви можете на нашому сайті «Суспільне Крим» та на нашому ютуб-каналі. Далі о 20:40 дивіться новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора і гарних вам вихідних.